Вітаю у прямому ефірі програми «Відкритим текстом». Я Олександр Васильєв. І сьогодні ми говоримо про боротьбу з російською пропагандою, а саме про те, чи потрібно, чи допустимо в Україні забороняти російські сайти та соціальні мережі. Це недемократичний метод, обмеження свободи слова і цензура, чи навпаки, необхідний та ефективний спосіб боротьби з ворожою пропагандою. Про це дискутуємо з гостями студії. Сьогодні це народний депутат України 7-го скликання Юрій Сироцюк. Пане Юрію, вітаю, дякую, що прийшли. Вітаю, та кандидат політичних наук Олексій Якубін. Пане Олексію, вітаю, дякую, що прийшли. Отже, віднині майже 200 російських сайтів заборонені на території України. Президент Петро Порошенко підписав відповідний указ. У ньому йдеться про те, що російські сайти розповсюджують в Україні дезінформацію, фейки та активно беруть участь в інформаційній війні проти України. Ну, я хотів би, шановний експерт, поправити. Не 20 країн у світі забороняють, прикривають доступ до різних сегментів інтернету і інших засобів масової інформації. Ми знаємо, в Китаї цей фаєрвол китайський, який це працює. В Америці минулого року десятки сайтів заборонено. Держдеп після втручання, ймовірного втручання Росії в виборчі вибори, створив цілий підрозділ, який боротьби з російською пропагандою в інтернеті. Ну, але сайти вони забороняли. В Великій Британії піднято питання після атаки на Скрипаля про можливе припинення трансляції Russia Today. Молдова, яка взагалі не воює, припинила будь-які російські телекомунікаційні мережі. В Німеччині, Франції перевіряються ресурси, інтернет-ресурси. Але хіба забороняється? Забороняється, якщо є пропаганда терористів. Забороняється конкретні сайти, а розміщені певні елементи інформації. В Сполучених Штатах Америки, не сам засіб. В Сполучених Штатах Америки взагалі вважається, що потрібно іноземні сайти реєструвати як іноземних агентів. Це спеціальна процедура. Але зараз ми говоримо про режим мирного часу, про мир. В Україні ситуація війни, це зовсім інша ситуація. Тепер роблять, що роблять з іноземними засобами масової інформації в умовах того, що війна є світоглядова. З 19 століття всі війни йдуть за мізки. В умовах війни навіть в законі записано. В людей вилучаються особисті радіоприймачі. Забороняється будь-яка ворожа пропаганда. Це боротьба з мізками. Тому, звичайно, це невідворотно. Після Другої світової війни пропагандистів німецьких просто втрачували на смерть. Після різанини в Руанді дикторів радіо, якось називалося, саме пагорбів, втратили. Тому що вони розпалювали. Після війни з Україною, з Росії, після поразки Росії, очевидно, пан, якого ви показували, буде страчений за пропаганду війни, за розпалення національної ворожнечі. В мене, як в члена Комітету з безпеки і оборони 7-го скликання, питання, чому президент це дуже пізно зробив. Тому що він мав це зробити невідворотно і швидше. Тому що в нас особливий період, так у нас не воєнний стан. Якщо ми подивимося закон про воєнний стан, там чітко було б передбачено це зробити. Але особливий період теж передбачає певні обмеження. І спочатку приходить російська інформація, спочатку йде світоглядова атака, русський міст спочатку приходить в мізки, потім приходить фізично. Почули, пане Юрію. Отже, на жаль, з перших днів війни ми побачили, що російські соціальні мережі стали засобами агресії, на них збиралися мітинги, через них проводилася диверсійна діяльність. Але ж і через Фейсбук можна те саме робити. Можна так само робити. Але давайте Фейсбук заборонено. Але давайте дозволимо всім все. Давайте так. Відкриємо кордон з Росією, складемо зброю. Треба робити все, щоб зменшувати можливість російської агресії. Я ще раз значу, ця війна за мізки. Добре, тоді там, де російські мізки перемогли. Дайте відповідь на таке питання важливе. Де межа між свободою слова так, і інтересами війни, держави щойно, в умовах війни? Щойно почався особливий період. Україна зразу заявила світовому співтовариству. Офіційно ми ухвалили це в парламенті рішення, що ми відступаємо від частини прав людини. Це роблять всі країни. Є певні закони ведення війни. Я ще раз зазначу, в умовах війни не просто все закривають, а ще й карають тим, хто користується. Ну, є рішення парламенту, що Україна відступає. Ви можете виплати соціальним забезпеченням. Ми зараз говоримо про контроль. Давайте повернемося зараз до інформаційної світоглядної війни. Отже, потрібно закрити доступ будь-якій російській пропаганді, бо це джерело війни і джерело спецоперації в Україні. Неправдою є те, що навіть в мирний час до цього вдаються і Сполучені Штати, і Німеччина, і Франція, десь хто за використання мови ненависті, десь хто за дитячу проституцію, але кругом держава намагається сьогодні контролювати цю нову сферу інтернету. Пане Юрію, ви сказали, що під час війни ми відходимо від низки прав людини. Але я дуже не люблю цю аргументацію, вибачаюся, пане Олексій. Ні, я не кажу, це парламент такого рішення. Озвучив таку тезу про те, що у нас де-юре немає війни. У нас де-юре є особливий період. Особливий період. Це період, який прирівнюється до воєнного стану, до надзвичайного стану, до стану війни. У нас є особливий період,
Це прописано в законодавстві про цю... Якому? Про навіть ця операція об'єднаних сил, це є видом особливого періоду. Що? Правильно. Лише на Донбасі. Друзі, дивіться, зараз, що би не казав би наш експерт, це або якийсь такий, ну, як би сказати, коли людина живе в своєму я світі і не розуміє, що йде війна, а якщо розумієте, що йде війна, Росія каже, хай путінська пропаганда працює, хай залазить в голову путінські пропагандисти, хай розпалюють міжнаціональну ворожнечу, хай розпалюють війну, то це явно людина або, вибачте, будь ласка, корисний ідіот, я не щодо вас, а це таке визначення, або російський агент. І подивившись цей ефір, цього чоловіка СБУ мав би запросити, а чому він пропагує те, щоб ключова... Чи висуває іншу точку зору? Ключова... Ні, це не висуває. Людина каже, що тут тобто має... Тобто захищати Конституцію, це означає висувати іншу точку зору, захищати права і свободи слухайте, людей. Російська пропаганда чудово провела війну сюди. Російська пропаганда в Криму провела до анексії Криму. Російська знавісніла пропаганда на Донбасі провела... Треба захищати Конституцію, права і свободи людини треба є... Про вас свободу інформації, стаття 34 говорить про свободу для того, думки. Для того, давайте щоб... бути конституційними патріотами, патріотами того, нашої Конституції. Шановний пан, давайте по черзі якось говорити. Для того, щоб захищати Конституцію, треба захистити суверенітет і територіальну цілісність. Не буде України, не буде свободи слова, не буде суверенітету, не буде територіальної цілісності. На момент війни з Росією, а це справжня війна, як би називав її Порошенко, на момент цих дій будь-які контакти, має бути мінімальний контакт з країною-ворогом. Якщо сьогодні визнано, до речі, Європарламент у 16-му році своє... Чому? Європарламент у 16-му році своєю резолюцією визначив, що Росія використовує інтернет-простір як агресію щодо європейських країн. Але ж там заборонили соціальні мережі. Якщо йти за вашу логіку, пане Юрію... Доступ до багатьох соціальних мереж... Яка мета заборони? Аби там не поширювалася пропаганда. Повертаюся до Фейсбука. Там також може поширюватися пропаганда. І в Фейсбуці, дивіться, то, в даному робити? Випадку ми говоримо про ті медіа, які повністю контролюються цією Російською Федерацією, тобто їхні соціальні мережі, де вони мають доступ до всього. От ви показали Mail.ru. Доступ, якщо український будь-який користувач ставить в себе російську пошту або російську антивірусну програму, це значить, що ФСБ має доступ до його комп'ютера. От і про, от і все. Ну це правда. Тут це не про свободу слова. Звісно. І тому я, наприклад, на початку війни вимагав, щоб всі російські поштові сервери і всі російські програмне забезпечення було вилучено з органів державної влади і спецслужб. І це зробили десь на третій рік. Я хотів би сказати таку дуже важливу річ, що ми сьогодні бачимо класичний приклад. Коли посилаються на Юрія Бойка, ну, то Юрій Бойко давно мав би сидіти в тюрмі, а не в українському парламенті. Пане Юрію, знову ж таки, він сидить в парламенті, але ну, має право людина посилатися. Сидить в парламенті і це проблема, які є. І це проблема нинішнього президента. Отже, в усіх країнах світу під час воєн є таке середовище людей, пацифістів, які за захист Конституції, не йти в армію. Виявляється, це переважно ворожа агітація. Я ще раз кажу, мій опонент, він або під впливом ворожої агітації, або безпосередньо російська агітація. А правозахисні організації, які виступили проти? Правозахисні організації треба дивитися, тому що деякі правозахисні організації не помічають війни на Донбасі, не помічають етнічних чисток, не помічають жорсткої російської агресії, а помічають, наприклад, що український солдат там йде з автоматом. Ми маємо дуже багато інфільтрованого російською агентурою, в тому числі міжнародних інстанцій. Ми це бачили. І ми по місії ОБСЄ бачимо, коли в складі місії, на жаль, є громадяни Росії або СНД, які відверто працюють на Росію. Поки йде війна, ця дискусія мала би право на місце, якби між нами не було реальної війни. Якби це не назвав цей парламент, якби не назвав цей президент, в країні йде війна з Росією. Я з вами згоден абсолютно. Закінчиться війна, будемо говорити про права людини. Давайте... Зараз давайте говорити про територіальну цілісність і про суверенітет. Тому що я хотів би бачити сайт український, наприклад, десь там в Донецьку. Я хотів би бачити українське радіо в Криму. Це все жорстко глушиться. І за це можуть посадити в тюрму, коли ми бачимо по переписках, коли правозахисників, людей, яких садять в Криму, слідку дивляться їхню пошту. Які... Але з Російської Федерації можна сидіти на сайт Української Правди або на сайт Магнолії ТВ. До речі, пане Юрію, дайте відповідь щодо ефективності, це важливо. Наскільки це взагалі ефективно? Чи це декларативно, знову ж таки, отакий хід? На жаль, те, що президент... Тобто, це... Навіщо? Мета? На жаль, те, що президент зробив це в останній рік свого президентства, це а показує, якщо на перший рік, яка різниця? Ефективно. Далі, до речі, однокласники ВКонтакті... Далі ми повинні говорити про те, що зробивши правильний крок, і невідворотній, єдиний правильний крок в умовах війни, тому що потім будемо розбиратися, коли ми переможемо Росію, тоді ми вже будемо говорити там про українські сайти на території Росії, про можливість донесення правди до зазомбованих мешканців Російської імперії. Це все буде потім. Зараз поки що йде війна. Отже, якщо ми бачимо, що є певні
лакуни, тобто якщо є певні діри в цьому захисті, з одного боку, ми повинні працювати, маємо зрозуміти, що сьогодні ще війна четвертого покоління, це на 4/5 війна інформаційна, світоглядова, економічна, фінансова, і тільки на 1/5 військова компонента. Тому очевидно, що ми повинні вишколювати свої кібервійська. З іншого боку, ми повинні працювати з правосвідомістю громадян. Ми повинні пояснювати громадянам, що це не тільки не патріотично, а це може бути носити ознаки злочинів щодо державності. І це може мати певні кримінальні наслідки. Тому що ми ж не розуміємо, хтось з зацікавленості, можливо, обходить заборони, а хтось, можливо, цілком свідомо хоче стати частиною цієї пропагандивної машини. Тому очевидно, що держава має це відслідковувати, держава має покращувати програмне забезпечення. Зараз Держдеп американський дуже активно почав працювати проти російської пропаганди, в тому числі в їхніх соціальних мережах, в Фейсбуці. А вони забороняють цілі відео створені, вони вбивають мільйонами російських ботів, просто вбивають. Але ж і справді не забороняють. Слухайте, вони забороняють, вони поширюють контент, створюють спеціальні агентства, які поширюють новини. З'являється будь-яка пропаганда російська, миттєво убивається цей матеріал, а не ресурси. Правильно, навіщо це їхній ресурс, він на території їхньої країни. Дивіться, зараз, ще раз кажу, давайте ми чітко розуміти, що в усіх країнах Європи є ті чи інші заборони. Ви напишіть про ІГІЛ статтю. Ви напишіть про ІГІЛ статтю. Сайт? Ні. Сайт буде закритий. Пропаганда тероризму. Мережі? Ні. Пропаганда тероризму буде закрита. Про які соціальні мережі ми говоримо? Обмеження доступу до російських соціальних мереж в Бундесвері в 14-му році було швидше, ніж в нас. Я, виступаючи в Верховній Раді, казав, що подивіться, там в Європарламенті ви ВКонтакті не зайдете? Зайдете. В Європейському Союзі ви скрізь зайдете ВКонтакті, в Вікіпедію, зайдете в Однокласники, Mail.ru, ну, Яндекс. Це Яндекс, до речі, найбільш достатньо популярний навіть в Європейському Союзі. Слухайте, пошуковий ресурс. Сьогодні, але війна у нас сьогодні, в Росії. Сьогодні, після резолюції Європарламенту листопада 16-го року, де було визначено, що Росія використовує соціальні мережі, інтернет-ресурси як засіб боротьби і протидії Європейському Союзі, там зараз вживаються серйозні кроки. Але це країни, які не воюють. Це країни, які не відчули собі, до чого проводиться пропаганда. Після Криму і Донбасу, таке говорити – це злочин. Коротко, пане Олексію, спробуємо. У мене абсолютно тверде переконання, що під час війни, в якій Україна перебуває з Російською Федерацією вже 4 роки, будь-які методи боротьби з російською пропагандою, вони є ефективними. Заборона російських пропагандистських медіаресурсів – це була перша необхідна норма, яку було запровадити треба в перші дні війни. І я впевнений, що боротися треба не лише з російськими медіаресурсами, але й з українськими, які поширюють пропагандистський контент. Зокрема, телеканалом «Інтер», який частково перебуває у власності ОРТ, російського пропагандистського ресурсу, і поширює пропагандистський контент, який йде на користь країні-окупанту. І не лише телеканал «Інтер», інші телеканали так само дуже часто послуговуються або риторикою, або продукцією, виготовленою в державі-агресора, метою пропаганди ідей Путіна. Ну, то одразу давайте подивимося результати голосування, яке ми провели на сайті Magnolia TV. Прошу, виведіть на екран опитування. Указом президента в Україні заблокували майже 50 російських сайтів. Чи підтримуєте ви це? Отак звучало запитання. Бачимо, що 63% аудиторії сайту Magnolia TV підтримують і кажуть, що це необхідний метод боротьби з російською пропагандою. Відповідно, 37% наших читачів не підтримують. Це є цензура і обмеження свободи слова. Панове, у нас 2 хвилини. Ваші підсумки. Я скажу, що, на мою думку, такі заборони, вони справді є позаправовими і антиконституційними. Тобто я вважаю, що не можна оголошувати війну у нашій Конституції. Має бути конституційний патріотизм, права і свобода людини перш за все. І саме заради цього, до речі, ми підтримуємо наші Збройні Сили. Тобто заради того, щоб вони захищали наші права і свободи. Вибачте, чим ми будемо відрізнятися від Російської Федерації, якщо у нас тут будуть скрізь заборони? Тобто чим ми будемо відрізнятися? Ми маємо якраз показати свободу в цих речах і свободу вміння працювати з інформацією. Почули, пане Юрію. Це наївний погляд або відверто ворожий. Я вважаю, що в умовах війни максимально має бути заборонено все російське. От я сьогодні в ефір прийшов в футболці батальйону «Січ», якому сьогодні 4 роки. Хлопці, за те, що ми говоримо тут словесно, поклали своє життя. Молоді хлопці, до речі, журналіст Мирослав Мисла загинув, боєць батальйону «Січ». Тому ми маємо розуміти ситуацію, в якій ми перебуваємо, і маємо розуміти, що наявність будь-чого російського в Україні – це привід для війни.
Тому гасло «Хвильового геть від Москви» має бути реалізоване в усьому. Російських товарів, російських послуг, жодних дипломатичних стосунків. Ця азіатська країна має бути великим дерев'яним чи будь-яким стіною закрита. І поки вона не розпадеться, поки вона буде імперія, з Росією жодних стосунків не має мати. Тим паче не годувати російською облудою. Бо крім засобів масової інформації, ще й російська церква в Україні, яка сьогодні дуже активно несе російську ворожу пропаганду. Дякую Юрію Сироцюку та Олексію Якубіну. І, звичайно, дякую глядачам, хоч і не додзвонилися, але дякую дуже за те, що дивилися програму «Прояв» Олександра Васильєва.